Оце погода, я розумію. Грьобушки-воробушки. Оце те, що лікар прописав для велосипеда з крилами. Я прям навіть не думав зараз, чи Прайд брати, чи Бромтон. От по такому їхати, це реальна справа для Бромтона. Бо зараз така мряка тут, стільки вологи. Вчора ще було зранку мінус 22, а сьогодні вже 0 і плюс 1. І велосипед без повних крил, ну тобто таких нормальних, стаціонарних, зараз протипоказаний. Я сподіваюся, що Бромтон витриме, і я не буду всрати по вуха. Я вже майже нічого не бачу, тому що окуляри заліпило дощем дрібним оцим, але прям кайф. Головне ніде не розкластись зараз, бо я щось дуже сильно впевненість відчув від того, що велосипед не закидує вологу, але оце, це вже ж не так весело. Оп, а ну-ка, як в скейт-паркі, чесне слово. Але Бромтон це топ. Хоча я відчуваю себе трохи дідом, тому що сьогодні зранку дивився нове відео Васі Капущака. Він там зняв, ну прям наукове відео з різними дослідженнями, фактами, цифрами, модулями Юнга про те, який матеріал найкомфортніший в рамі, про міфи і так далі. Наскільки гума, в якому тиску там важливіше для комфорту. Коротше, прям такий спортсмен, навіть сидячи біля камери в квартирі він виглядає прям охрененно. І тут ляпота. Сів на Бромтон з якоюсь допотопною системою перемикання і їде і каже, ні, сталюка в Бромтоні навіть не хромель. Ну прям, вообще, велосипед огонь. Вон як гасить вібрацію, бачите? От цікаво було б подивитися, як Вася б на цьому поганявся. Наприклад, я на Топстоуні, Вася на Бромтоні. Знаєте, хто виграє? Я, на жаль, знаю. Ладно, буду переходити потроху до основної теми відео. Ви знаєте, я дуже не люблю відео в інтернеті про якусь там мотивацію. Коли люди, тим більше не спеціалісти, не психологи якісь, вчать, як треба будувати своє життя, як не засмучуватись, як рухатись далі. Це все just do it! Вся ця лабудень. Чесно, тупо ненавиджу, і я, звісно, не дивлюсь таке, але інколи потрапляю, навіть просто, щоб поржати. Знаєте, зайду, подивлюсь, як люди тролять таких. От. Сьогодні таке відео буде і на моєму каналі. Оце воно. Але попрошу вас, не реагуйте на нього. Типу, я вас тут чомусь навчаю, просто з багатьма з вас я вас навіть не бачу, треба протерти себе ще. О, привіт, давно не бачились. Так от, з багатьма з вас я вже більше 5, а то і 7 років. І хтось цікавиться моїм життям, я цікавлюся життям підписників, коли ми там зустрічаємось, спілкуємось. І тому це буде така просто нехай дружня бесіда. Я вам щось розповім зараз про плани на свій рік, дам якісь, можливо, поради собі, а хтось із вас їх теж собі візьме. А ви в коментарях напишете щось. Давайте отак домовимось. Тож зараз я... А що, я можу тут ще проїхати. У мене ж Бромтон Гревел. Тим більше без контактів, я можу ще нормально так їхати. По цьому говнішку. Там річенька, тут стеженька. Просто кайф. До речі, один з планів на цей рік, я його навіть не прописував, це купити ще один Бромтон. Ну, чисто для таємного оператора, бо потрібен. І разом відправитись в подорож автомобілем і в багатьох місцях ще й кататись на Бромтонах, бо це набагато зручніше, ніж просто ходити пішки. Навіть просто, а можна ж зробити ще і велоподорож Бромтона. Коротше, ідеї для цих маленьких вільчиків дофіга. Мені люди радили звертати увагу навіть на деякі інші велосипеди компактні, але вони всі не такі компактні, як цей Бромтон, особливо в складному вигляді. Тому, скоріш за все, це будуть просто два Бромтони. Я навіть
не впевнений, що буду брати собі титан, бо я знаходив титан, але БВшний, і він коштував адекватних грошей. Але чувак був в іншій країні, і це все муткою попахувало, тому я відмовився. А нові, вони і в дефіциті, і коштують просто як крило літака в прямому сенсі цього слова. Ну, якоїсь цесночки, так точно. Ні, слухайте, нормально їдеться. Сюди ще шиповку поставити, та взагалі буде пушка-ракета. Все, починає відео. Коротше, це велодумки. У нас вже є навіть, слухайте, у нас прям повноцінна рубрика «Велодумки». Вона вже декілька років виходить, і були дуже цікаві випуски. Я здивований, але відео про децентралізацію і про цифровізацію, які теж були в рамках цієї рубрики, подивились там щось по 70-80 тисяч. Тобто людям прям було цікаво це дивитись. Велосипед є? Шолом є, значить, велодумки. Сьогодні хочу подумати з вами про те, яким буде цей рік, 2024. Це його початок, по факту це друге відео в цьому році, але перше, яке я знімаю в цьому році, тому що відео про Сузуки, яке вийшло, воно було знято ще до Нового року. І повинно навіть було бути опублікованим до, але там обстріли, жесть відбувалася, і ну, було просто не на часі саме тоді це робити. Тут буде в основному все в тому стилі, як ми завжди робили, тобто про плани такі більш позитивні, велосипедні і якісь мотиваційні, без такої сильної прям депресії. Якщо хочете цього, прям по поболі всього такого, підписуйтесь на Patreon. У нас там багато всяких спілкувань. Я розповідаю там набагато більше, ніж на YouTube, саме особистого. І там у нас, до речі, виходять відеоподкасти раз на два тижні, такі по 30-40 хвилин, дуже-дуже цікаві. Так, все, рекламка Patreon закінчилась, тут інших рекламок не буде, тож хочете підтримати канал, є Patreon, є Buy Me Coffee, є спонсорство, там контент скрізь однаковий виходить, посилання всі є в описі до цього відео. Яким буде цей рік, друзі? Пишіть в коментарях. Я знаю, що з точки зору того, що відбувається зараз на війні в Україні, він буде точно не кращим, напевно, ніж 23-м. Хоча хочеться побажати і проговорити хоча б, що я дуже хочу, щоб він був кращим, легшим, для воїнів легшим, бо зараз я з багатьма спілкуюся, з-під Авдіївки, і знаю, що хлопцям прям важко. Це окремі історії, я не буду зараз розголошувати, але ми намагаємось насправді підтримати, чим можемо, там і телефони, і реби, і машини, ви все це знаєте. І я, на жаль, мушу сказати, що раніше от у нас горизонти планування були доволі великими. Ну, ви пам'ятаєте, там, я будував будинок. І, звісно, будинок, будівництво будинка для нормальної людини, яка не мільйонер, да, якої нема там розуміння, що через два місяці все буде закінчено. Це доволі великий горизонт планування. Тобто ти починаєш його будувати і знаєш, що це, ну, років на 5, ну, може, там, 3-5, да. Я там 2 роки цим займався і, в принципі, збудував все зовні. І продав його. Про це, до речі, чи є на Патреоні. Чому і все таке. І якщо раніше горизонти планування у нас були доволі великими, то сьогодні я не можу подивитись завтрашній день. Не кожен взагалі це може зробити. Наче і Кличко, а наче і правда. У нас горизонт планування тепер дуже-дуже короткий. І я дуже часто зараз чую, що люди опускають руки і перестають планувати, в принципі. Мені здається, зараз найбільша помилка – це просто опустити руки. Навіть коли здається, що все погано. Якщо ви ще можете щось робити, планувати, то це треба робити. Я, наприклад, в жодному разі не порівнюю якісь свої ситуації з іншими ситуаціями, бо я взагалі не маю права жалітись ні на що. Проте ті, хто слідкують за каналом, знають, що минулий рік у мене був доволі нелегким, але потім він, ну, почав налагодитись десь там в особистому житті. І головне, що я для себе зрозумів минулого року, що треба займати себе постійно чимось недеструктивним. Я зараз не кажу надягти на себе рожеві окуляри і не бачити нічого поганого. Ні, я в прямому сенсі кажу, наповнюйте себе чимось недеструктивним. Не алкоголем, наприклад. Ну, тобто, люди дуже часто, коли не знають прям, що робити, коли все, здається, пропало, все погано, вони в крайнощі якісь кидаються і до якихось таких засобів, які допомагають їм якось там бути відрішеними від цієї реальності. Ну, в основному це алкоголь чи щось таке. І отут вам просто перша порада, яку я почав для себе ж брати в минулому році. Я, друзі, сьогодні не буду вам нічого такого казати, що я б сам би не робив би чи не зробив би в минулому році. Наприклад, у вас є якийсь час, ви не знаєте, що робити, руки опускаються,
встановіть безкоштовний застосунок на свій смартфон і почніть вивчати мову. Тут не буде реклами ніякої школи англійської, хоча те, що я рекламую постійно, ту школу, яку рекламую, я сам пройшов там курс і буду продовжувати. Не буду навіть зараз проговорювати, в рекламах я про це говорив, і я купив за свої гроші, просто за своїм же промокодом. Але є і безкоштовні застосунки, які можна встановити, і ви можете почати вивчати іспанську, англійську. Розумієте, в чому прикол? Це буде набагато корисніше, ніж передивитися всі новини на YouTube чи перечитати всі телеграм-канали з новинами, з якимись фактами і купою всякої реклами. Ні, звісно, я не кажу, знову ж таки, абстрагуватись і повністю закрити очі. Але почистити трохи свої підписки в телеграмі на YouTube, насправді це непогана така ідея. І інколи дивитись не тільки новини, не дивитись тільки те, що вас засмучує і вганяє в ступор. І якщо ви прям зовсім не знаєте, що робити, я ж кажу, почніть вивчати мову. Воно вам знадобиться. Ви зможете і перекладачем працювати, ви зможете споживати англомовний, іспаномовний контент, ви зможете робити контент в кінці кінців. Да і, в принципі, саморозвиток, розвиток свого мозку, коли ви вивчаєте мову, ну, зайвим він точно не буде. Принаймні, він не зробить гірше. І це я кажу, коли, от, знаєте, люди зараз знаходяться інколи в ситуації, коли, ну, нема навіть роботи. Навіть коли є робота, вона буває не приносить гроші, і повірте, я знаю, про що я кажу, тому що нема ніяких замовлень, ти не знаєш, про що знімати, що робити, що людям зайде, що не зайде, і сьогодні багато таких людей є. Відкрити безкоштовний застосунок і вивчайте мову. Зараз саме час поставити собі дуже-дуже прості цілі. Не знаєте, як себе мотивувати? Візьміть собі просто за правило виділяти кожен день по годині для якоїсь справи. Наприклад, для спорту. В Інстаграмі, на Ютубі є дохреніще просто різних програм. Ви там знаєте, хочу схуднути, хочу просто форму набрати. І почніть годину в день цим займатися. Наприклад, кросфіт, біг – це охрененна штука, про це зараз ще поговорю. Чи, як я сказав, вивчення мови. Але поставте собі за мету робити це кожен день годину. Дуже важливо прописати цей час там в календарі, наприклад, і не займати його нічим. Це як обід, наприклад, чи ваш час, коли ви прокидаєтесь. Бо якщо ви просто будете знати, що у вас є година, але вона не записана, ви її будете сувати туди-сюди і будете втикати використовувати її. От подумайте, коли ви можете цей час виділяти, наприклад, там з 7 до 8 вечора. І чи зранку трохи раніше прокидатись. І обов'язково це робіть. Я, до речі, в одному з майбутніх відео розповім, що я в цьому році буду робити тепер регулярно і зніму про це окреме відео. І так, в цьому відео буде трохи про біг, тому що я хоч і не бігун, не спортсмен, але бігати я люблю. Біг дуже часто допомагає в стресових ситуаціях. Я по собі це знаю, і я навіть не знав, чому так. Але коли у мене відбувались найжахливіші моменти в житті, в особистому житті чи в робочому, величезні стреси, якось організм просто казав: чувак, біжи. І я вдягав кросівки, і ви знаєте, я так не один 21 кілометр незапланований пробіг, чисто тому, що я біг від стресу. І вже потім, до речі, минулого року, я десь в подкасті почув, що це насправді в ДНК людини. Це природньо для людини при відчутті небезпеки, великого стресу, бігти від стресу. Тобто це просто фізіологічний процес. Тому спробуйте, якщо прям погано, бігти. І я раджу бігати саме на вулиці, бо на біговій доріжці ви далеко не убіжите. Але я розумію, що і погода, і інші фактори інколи можуть не сприяти бігу на вулиці. Ну, от по такому можна ще і травмуватись. Тобто треба бути обережним, але коли потепліше, обов'язково спробуйте. Бо я впевнений, що Форест точно щось знав. Це, знаєте, щоб далеко не бігати, деякі мої поради. Зараз я з вами поділюсь тими цілями, які я перед собою поставив в цьому році. І які я точно планую реалізувати. Зараз от тільки рукавички вдягну, візьму свого звіря, от так, і поділюсь першим планом. В цьому році я планую декілька подорожей. Точно декілька велосипедних, я вже домовляюсь з деякими людьми, плануємо маршрути. Я в минулому році це також робив, і робив і в позаминулому. Це, в принципі, моя основна діяльність. І на цьому ми останні два роки ще й непогано збираємо гроші для ЗСУ. Нагадаю, що за дві велоподорожі минулого року ми зібрали більше мільйона гривень. Це круто, тож в цьому році буду продовжувати. Але в цьому році також я ще і автомобільні подорожі буду робити, тому що запит на це є. Ну і нова машина вже
вже дозволяє це робити. Я, до речі, зняв трохи планчиків, я їздив в подорож в минулому році, восени, але вирішив не публікувати це, я просто знімав для англомовного каналу. Але люди дуже багато просять, кажуть, що це потрібно, і якщо вийде ще й якусь користь з цього мати, чому б ні? Тому в цьому році очікуйте, будуть і велосипедні, і автомобільні, і навіть гібридні велосипедно-автомобільні подорожі. Красивий містяк приїхав, знову ж таки річка і навколо тільки ліс. Друга мета моя на цей рік, я це почав робити раніше, але в цьому році буду робити регулярно, я буду вести два англомовних канали. Перший про гаджети і про ADC, ну це більше як такий чоловічий контент, скажімо так. Там не тільки буде про смартфони, а й про всякі мультитули і все таке. І це для мене виклик, тому що з англійською мовою не все так прям добре, ідеально, тож я буду намагатися це робити. І другий канал про подорожі автомобілем, велосипедом, ну і такі відео, як по суті і Trip. І навіть починати я буду з адаптації тих відео, що вже є. Зараз я перекладаю деякі відео, роблю просто дубляж своїм голосом, і з весни десь почну їх викладати кожного тижня. Я не буду світити ці канали, пушити їх, я хочу, щоб вони органічно розвивалися, щоб YouTube розумів, що це саме англомовний контент, а не просто український і що дивляться його українці, тому що це для роботи важливо. Я ділюсь з вами планами, тобто мій план ще й от таку собі робити додаткову роботу, яка в перспективі також буде приносити і задоволення, і профіт. Третій пункт для багатьох може бути незрозумілим, як це так, бо люди у нас не сильно розуміють, що таке витрачати гроші на якісь там серйозні речі. І я розумію природу цього нерозуміння, тому що дуже багато чиновників чи багатих людей-бізнесменів, вони крадуть гроші, сьогодні наживаються на армії. Я знаю, що я навпаки роблю все, що можна, все, що можу з точки зору там фінансів для нашої перемоги. Тож не буду зараз виправдовуватися, просто скажу вам, що я минулого року продав будинок. Не буду про це тут розповідати сильно, тому що як тільки про це заходить мова, дуже багато білизни брудної так от перевертається, людям все це цікаво, саме пообговорювати, що ж так погано сталося все. В цьому році просто я хочу придбати якусь власність собі, бо сьогодні у мене своєї власності, окрім машини, от, реально своєї власності немає. Я до 36 років дожив, будував будинок, студія у мене була. Ну і після розлучення все це ділиться навпіл, і сьогодні в мене нема своєї власності. Тому у мене є мета, хоч гроші і не заробляються зараз так, як хотілося б, зовсім не так, як раніше заробляються, але я поставив собі мету, і я повинен це зробити. Не факт, що я про це буду розповідати, бо я розумію, що люди не зрозуміють. Я навіть не знаю поки що це буде, в якому форматі. Чи це буде, можливо, студія якась, чи це буде інвестиція в новобудову якусь. Що це буде, я не знаю, але по факту я хочу, щоб в мене була якась власність. Маючи гроші якісь з продажу саме нерухомості, я не хочу їх розтринкати на там більш круту машину, на велосипеди і на оце все. Це я повинен заробити. А гроші я повинен після сплати податків з нерухомості інвестувати в нерухомість. Це, напевно, найбільший для мене виклик в цьому році. І я буду намагатись з ним впоратись. І повірте, колись ви про це дізнаєтесь. Є ще один приємний план для мене, який теж є невеличким викликом. Так же сталося, я цьому дуже радий, що по життю в мене є дуже багато знайомств, друзів. І так же сталося, що останніми роками, причому не тільки останні 2 роки, а 5-6 років, життя нас розкидало по всьому світу. Ну, от вам приклад, Міша, наприклад, да, з Берліну, він там живе вже майже 10 років, і це один з моїх найкращих друзів, я дуже люблю з ним спілкуватися. В цьому році я хочу налагоджувати фізичні контакти, тобто офлайн, з цими людьми.
Я хочу зробити величезну подорож автомобілем з метою зустрітись з багатьма, кого і ви в тому числі знаєте, поспілкуватись, зробити щось корисне, з кимось в невеличку велоподорож з'їздити, з кимось просто там посидіти кави випити, щось зняти для вас. Тобто хочу і для себе зробити нормальні зустрічі, і можливо з цього ще й цікавий контент вийде. Ще одна мета стосується саме нашого каналу IGTrip. Колись давно, коли навіть Сані ще Куба тут не було, я почав знімати кулінарні відео. Але я рукажоп, ви знаєте. І коли у мене з'явився Саня, який вміє готувати, то я і розслабився, і якби не розвивався з цього. Але я розумію, що я хочу продовжувати готувати, і в цьому році я буду знімати невеличкі рецепти, але не в форматі, напевно, просто рецептів. Це буде частинкою якогось іншого формату, проте хочу знімати цікаві рецепти, дуже прості, і виставляти їм рукажопів. Ну, тобто, у мене буде шкала оцінювання від 1 до 5 рукажопів, і відштовхуючись від цього, люди будуть знати, що можна собі приготувати, тобто, наскільки це легко. Ну, і ще одна мета, я в цьому році хочу більше займатися спортом, ну, чи фізкультурою, тобто, просто своїм фізичним здоров'ям. І саме тому я записався ще і в джим, зараз не дуже весело і зручно ходити на вуличні турніки, тому я хожу в залі, я вперше за останні багато місяців пожав від грудей 100 кілограмів на 10 разів, після цього я пожав 110 кілограмів на 5 разів, це в одному тренуванні, і я задоволений цьому. Хочу підтягуватись більше і хочу бігати більше. Саме тому цей рік я почав з пробіжки. Насправді кожен рік останній я починаю з пробіжки. Проте в цьому році я пробіг 20 кілометрів 1 січня і незвичайні 20 кілометрів. Я це вже роблю другий раз, минулий рік я пробіг теж 20 230 метрів, цього разу 20-240 метрів. Зараз ви подивитесь сюжет, а в кінці я ще вам дещо розповім про цю пробіжку. 1 січня 24-го року. Льоха, я біжимо гвалтувати самі себе. Блін, хотілося поспати, але циферка важливіша. Умикати? Зараз? Ага. Все? Так. Включи. Якщо ви не знаєте, що ми будемо робити, можете написати ваші здогадки в коментарях. А ті, хто вже більше року слідкує, напевно знають. Оце бігаєш, доброю справою займаєшся, циферки малюєш. А вони взяли і на маршруті будинок побудували років 100 назад. Вон стоїть воно. Тому ставимо третє на паузу і оббігаємо цю забудову, а там з колючками воно поєднається. Майже 20 кілометрів, а зараз головне зробити 20 кілометрів, 240 метрів. І в страві буде 2024. Так, забігли в нульові. 2003, 2004. Трохи менше 20 років пробігти. І все. 21, 22, 23 і наш 24. Фух. Є. 2024. Є, 2024. Клас. Як ви бачите, фішка саме в тому, щоб пробігти красиву циферку. Циферка і намальована, і також циферка в кілометрах. Тобто 20 кілометрів 240 метрів, воно в страві пишеться як 2024. Це наш теперішній рік. Але до чого це? Це не просто красива циферка. Як я вже сказав, я вже багато років, 1 січня своє починаю саме з пробіжки. І раніше я бігав просто по 9, 10, 11 кілометрів і якби вважав, що я от такий герой. Це насправді було круто, це класна для мене мотивація була не припиняти це робити. Єдиний рік, коли я це не зробив, коли у мене була травма ноги, я в принципі не бігав. Знаєте, що я зрозумів? Що треба оточувати себе людьми, які вас мотивують. І от 2 роки вже у мене є друг Льоха. Минулого року він мене підстігнув пробігти 20 кілометрів 230 метрів. І от в цей раз ми аж на 100 метрів більше пробігли. От в такій чудовій формі циферок цих. І я розумію, що без нього я б це не робив би. Ну мені просто було б впадло. Я б свою десяточку пробіг би і був би дуже щасливий. А тут це просто якась мета.
І це вам порада. Оточуйте себе і розумними людьми, і людьми, які вас мотивують. Хочете займатися спортом? Не робіть це самі. Знайдіть когось, хто теж цим хоче займатися, чи вже займається, і з ким у вас буде навіть такий дух суперництва. Тобто ви зможете підтягуватись за ним, чи він за вами, і ви будете відчувати таку собі взаємну підтримку. Самому мені особисто робити все набагато складніше, ніж з якоюсь підтримкою. Так, а зараз незапланована частинка. На нову пошту приїхала посилочка, і треба поїхати її забрати. Там, скоріш за все, я вам не покажу, що, але їхати треба, то продовжу вже на ходу. Я просто хотів сказати ще одну річ, яка комусь може не сподобатись, здатись незрозумілою і так далі. Друзі, живіть сьогодні. Цікаво, що неодноразово я таке чув від військових, які навіть інколи купують собі якісь дорогі речі. Тому що люди кажуть, ну, як би воно не звучало, що завтра може не бути. І, звісно, це не дуже оптимістично звучить, але якщо завжди у всьому собі відмовляти, то насолоди від життя точно не буде. І я зараз не кажу, щоб відмовитись від донатів на ЗСУ. Я про те, що основне зараз підтримувати армію, наскільки ми можемо. І не зневірюватись, і не знецінювати. Але все ж таки на себе теж треба витрачати і час, і гроші, і повірте, це дуже-дуже важливо, бо якщо ви здастесь, ви потягнете за собою інших, насправді цей ланцюжок буде дуже-дуже поганим для вас особисто і для тих людей, які вас оточують. Все треба в горку їхати, ну що ж таке? Нічого, нічого, я вийду. Виїхав. З лісу? Ладно, не з лісу, а зі стежки. Зараз план такий. Заїжджаю додому, беру сумку для Бромтона, чогось я її не взяв, і на нову пошту, яка тепер називається просто Нова. Сумочку взяв, тепер головне доїхати без пригод, бо люди погано реагують зараз на велодоріжки. В плані вони зараз по ним легко ходять, бо думають, що велосипедистів немає. Да, автомобілісти теж зараз на велосипедистів не реагують. Опача, ще один Бромтон. Оце так пощастило. Hello. Almost similar. Yeah, almost the same. Yours is newer because I can tell from the black trimming that it's a newer bicycle, right? Yeah, yeah. Do you like it? Oh yeah, I love it. I love it. Really convenient for this weather. Yes, I'm Yeah, I've been riding every day, even with minus 10. Yeah? Great. Nice to meet you. Чувак каже, зрозумів, що у тебе новіші, тому що чорні деталі на кермі. Ну, це, типу, більш нова модель. Але у нього та сама лінійка, просто багажник задній ще є. Каже, їздить цьому році навіть в мінус 10. Блін, ну це реально зручно. Бачите, велодоріжки почищені. Причому завжди, навіть в люті морози, вони були прям посипані. Тут тракторець їздить, прибирає це все, посипає реагентами, ну і ти спокійно собі на велосипеді їздиш. Єдине, що приїду додому, помию його, бо все ж таки сталюка і реагенти. Готово, все забрав, в сумочку все, як завжди, помістилось. Насправді, оце дуже зручно з таким багажом їздити. Ну і все, тепер додому. Сподіваюсь, це відео було вам корисним чи, як мінімум, цікавим. Тож пишіть свої коментарі, що ви плануєте на цей рік, що ви думаєте про це все. І побачимось, дуже сподіваюсь, на наступному тижні.